Біфрен. Спокій за ясної голови. Добрий день, це марафон «Єдині новини». Все, що варто знати на цю хвилину, підготували команди «Фактів» та «Вікон». У Харкові за минулу добу загинула одна людина, шестеро поранені. В області двоє загиблих і троє поранених. Один з них підірвався на міні у руських Тишках. Російська армія б'є по обласному центру. Напередодні з реактивних систем залпового вогню обстріляли центр та південну частину міста. Харків знову був знеструмлений на кілька годин. Тимчасово не працювало метро. Російська армія через низку поразок на фронті, ймовірно, намагається залякати харків'ян та позбавити місто життєво необхідних комунікацій. Українські захисники женуть російську армію з Харківщини і піднімають сивно-жовті стяги у звільнених населених пунктах. А правоохоронці фіксують злочини окупантів. Близько першої години дня окупанти накрили Харків шквальним вогнем з реактивних систем залпового вогню. Це центр Харкова. Чоловіка вбило просто на пішохідній доріжці. Загинув 37-річний комунальник місцевого підприємства. Їй поранені. Від удару зайнялася будівля слідчого управління поліції Харківської області. Загорілось перекриття, дах, а також приміщення на п'ятому поверсі. Дерев'яними конструкціями вогонь швидко розповсюджувався по іншим приміщенням. Загальна площа пожежі склала близько 1000 квадратних метрів. Окупанти відкрили вогонь посеред робочого дня. У приміщенні було чимало люду. Всі вони вціліли, бо сховалися в укритті, твердить головний слідчий області. Цей час, коли йшов обстріл, було оголошено повітряну тривогу. Всі слідчі спустилися в підвальне приміщення, де є, і всі живі, здорові. Матеріали кримінальних проваджень ми врятуємо. А ті матеріали провадження, які будуть втрачені у зв'язку з пожежею, будуть відновлені. Кремлівську вулицю в центрі Харкова росіяни обстріляли й Основ'янський район міста, били просто навмання. Під вогонь потрапили перехожі. Загалом поранених шестеро, серед них 18-річна дівчина. Чотири людини у стані середньої тяжкості госпіталізовані. Через обстріли в Харкові знову на кілька годин зникла електроенергія. Під найбільшою загрозою від блекаутів лікарняні реанімації. І хоч їх перевели на генератори, як от в регіональному перинатальному центрі, та навіть хвилина без апаратів для цих п'ятьох важких малюків критична, каже керівниця медзакладу. Харків'яни злі на росіян, кажуть, путінські посіпаки від безсилля на фронті намагаються замордувати містян темрявою, лякати холодом. За парк ходили, написано, чоловікообразна обезьяна, але це ж не чоловік. І це не люди, розумієте, люди. З ними, як сказати, общої моралі вони не розуміють. Українські воїни женуть окупантів з Харківщини, а у звільнених населених пунктах правоохоронці фіксують нелюдські злочини щодо мирних жителів. Ось селище Залізничне Чугуївського району. Правоохоронці ексгумували тіла чотирьох місцевих, яких вбили окупанти. Людей поховали селяни. Зайшла к сусіду, у нього була двері відкрита, і мені було непонятно, чому двері відкрита. І утром я зайшла туди, посмотрела, а там лежить, в общем, сосед і сосед через дорогу. Після так званих освободітелів часто лишається просто випалена земля, як от в селі Уди Золочівської громади тепер немає жодного вцілілого подвір'я. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти СІТІВІ, Єдині новини. Сьогодні звільненою від російських окупантів Балаклію на Харківщині показали журналістам. Зараз маємо можливість поговорити з нашим колегою. На зв'язку шеф-редактор українського каналу «Іномовлення Freedom» Олексій Мацука. Олексію, добрий день. Розкажіть, будь ласка, що ви побачили в Балаклії, яка нині там ситуація? Добрий день. Сьогодні дійсно я приїхав до Балаклеї, але не зовсім добрався поки що туди, тому що змінюється ситуація на шляхах. Дуже швидко. Там, де росіяни залишили після себе зруйновані мости, українська влада терміново налаштовує різноманітні понтонні переправи, інші дає можливості, щоб місцеві люди могли вже одразу відчути всі сервіси і всі переваги українського урядування саме на в нових звільнених територіях. Але виникають затори, виникають проблеми, виникають логістичні проблеми. І тому, власне, поки їдеш трасою з підконтрольної частини Харківщини на звільнену, то виникають різні ситуації. Тут абсолютно непрогнозована ситуація, яка може виникнути. І от зараз, наприклад, ми у одному з населених пунктів, дуже маленький, він саме під Балаклеєю, тут буквально кілометр до міста Балаклея, але не можемо пройти, тому що мост росіяни замінували, підірвали. Просто там заборонено перехід пішохідний, тим більше для автомобільного транспорту. І звертаю вашу увагу, наприклад, на місцевій зупинці вони позалишали свої написи тут з рекламою своїх угруповань незаконних, незаконної армії, інше. І, до речі, є газова плита також, яка
як з символом Z, яку вочевидь, що пограбували мародери для того, щоб поставити і використовувати тут для своєї мети якоїсь, напевно. Тому тут на трасах і на шляхах звільненої території Харківської області, звісно, багато несподіванок зараз. Зрозуміло, що українська влада намагається дуже терміново і швидко навести тут все, привести до ладу, відновлюється постачання електроенергії, відновлюються логістичні питання з продуктами харчування. Люди знають, де знайти, можна дуже швидко їжу отримати. Є вже такі випадки, ми бачили, що, наприклад, приїжджають волонтери, які допомагають місцевим знаходити зниклих безвісти. Я зустрів тут у передмісті Балаклеї чоловіка, який просто вийшов з-під мосту, бо він шукав під мостом тіла своєї родини, жінки, дітей, тому що вже багато тижнів не бачив їх, поки тут стояла російська окупаційна адміністрація. Люди зникали безвісти. І зараз, коли повернулась держава, вже Україна сюди, законна влада, то намагаються відповідно швидко, відновити звичний стан свого життя. Але цей чоловік, ми потім його обов'язково покажемо і в марафоні Freedom, і в єдиних новинах його інтерв'ю зробили вже. Цей чоловік, він емоційно, видно, що він чекав Україну, і зараз у перший там тиждень, чи скільки пройшло, як звільнено де-факто все це, одразу почав шукати свою дружину і, на жаль, не знайшов поки що її. Дякую, дякую вам, Олексію. Це був Олексій Мацука, шеф-редактор українського каналу «Іномовлення Freedom». Він нині поблизу Балаклії, яку щойно звільнили від російських загарбників. А наші Збройні Сили продовжують звільняти окуповані території від російських загарбників. Уже зачистили понад 6 тисяч квадратних кілометрів. Про це напередодні повідомив президент Володимир Зеленський. Втім, у відповідь на блискавичний контрнаступ за минулу добу рашисти завдали 2 ракетні і 25 авіаційних ударів по території України. 11 разів відкривали вогонь з реактивних систем залпового вогню не лише по військових, а й по цивільних об'єктах. Донеччина і далі потерпає від артилерійських та мінометних обстрілів. Близько 30 населених пунктів здригнулись від ворожих ударів. Але наші військові там відбили 7 атак, зокрема біля Зайцевого, Бахмута, Красногорівки, Водяного, Безіменного та Новогригорівки. Українська авіація завдала 9 ударів по 7 опорних пунктах ворога. Поцілила у місця скупчення живої сили і техніки. Вдалося знищити 2 позиції зенітно-ракетних комплексів. Збройні сили також знешкодили комплекс радіоелектронної боротьби, радіолокаційну станцію «Зоопарк» та поцілили по складах боєприпасів. МАГАТЕ розпочало консультації з Україною та Росією щодо створення зони ядерної безпеки навколо Запорізької атомної електростанції. Сторони висловились зацікавленість, стверджує генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Він каже, головне домовитися, щоб станцію не обстрілювали. Нагадаю, обстріли здійснюють російські загарбники і намагаються звинуватити в цьому українців. Київ наполягає, тільки виведення окупантів з території ЗАЕС та створення там демілітаризованої зони може убезпечити світ від ядерної катастрофи. Російські нападники на це не погоджуються, адже використовують ЄС для шантажу. Гроссі наголошує, попри те, що українська сторона відновила вже 2 резервні лінії електропередач, які забезпечують доступ до зовнішнього джерела живлення для охолодження реакторів, ситуація з ядерною безпекою та захистом на станції залишається нестабільною. І це вкрай серйозно, застерігає очільник МАГАТЕ. Ситуація нестерпна. Ми граємося з вогнем. Не можна миритися з тим, що ми за крок від ядерної аварії. Безпека Запорізької АЕС висить на волосині. Ми все ще по цей бік від катастрофи. Давайте не переходити цієї межі. Кримські прихвостні в Криму вже погрожують кидати людей до в'язниці за виконання українських пісень. Так званий очільник анексованого півострова Аксьонов навіть записав спеціальне відеозвернення. Назвав українські пісні, зокрема «Червону калину» та «Стефанію» від гурту «Калуш» націоналістичними і оголосив їх виконання зрадою щодо Росії. Все через відео з весіль у кримських містах, під час яких гості танцювали під відомі українські треки. Їх опублікував проросійський кримський блогер Таліпов у своєму телеграм-каналі із коментарем, що нехай тепер уся родина збирає гроші на адвокатів.